Вересень. Він приходить неочікувано, сповіщаючи усім навколо. Уже осінь. Ще сонце дарує свої теплі промені, квітнуть троянди і дерева стоять у зелені. Але щось підказує – уже осінь. День хилиться на захід, подих забиває осінній дим, а ночі стають такими довгими. Особливо гостро помічаєш це, коли раптово не стає когось. Когось потрібного людям, когось, хто не просто топтав стежки на землі, хто прожив життя гідно, залишивши глибокий слід. Він не дожив до своєї 60-ї осені. Діяч культури, театрознавець, заслужений діяч мистецтв України, театральний критик, відомий у широких мистецьких колах Михайло Форгель. 6 років його немає, а про нього досі говорять як про живого, друзі, однодумці, усі, хто його знав. Прізвище Форгель відоме тернополянам завдяки тернопільським театральним вечорам, які він з успіхом відновив після започаткування їх Лесем Курбасом. Мабуть, так було визначено долею, що народився Михайло Форгель поблизу Старого Скалата, батьківщини видатного режисера, 27 серпня 1952 року у селі Новосілці Підволочиського району. У 1977 році закінчив Київський інститут культури, продовжив навчання в Державному інституті театрального мистецтва у Москві. Згодом працював у Теребовлянському культурно-освітньому училищі, працював в обласному будинку народної творчості, де організував міні-театр, а також в обласному управлінні культури. З 1985 року Михайло Форгель – художній керівник Тернопільської обласної філармонії. Але театр був у його серці завжди. І от його досвід, організаторські здібності, його людяність і наполегливість стали необхідними на посаді художнього керівника Тернопільського обласного драматичного театру. Михайло Якубович – це була непересічна особистість взагалі в галузі культури, не лише в театрі. Він чудово закінчив Київський інститут культури. Йому була пропозиція залишатися в аспірантурі, займатися наукою, займатися педагогікою. Все-таки він приїхав до Тернополя. І, власне, з першого ж дня, коли він приїхав, як митець, як творча особистість, він себе показував на найвищому рівні. І, власне, я це знав, тому що я йшов, як кажуть, по його стопах, і я повернувся до Тернополя так само через декілька років. Ось так відбувалося, що він цю посаду залишав, йшов на іншу, а я займав його посаду і все. Так ви мовите, для мене це був такий добрий орієнтир, і, власне, вдалося мені побачити, чи він був як режисер агітбригади у Теребовлі. Це, власне, була не агітбригада, це був театр. Чи він був художнім керівником обласної філармонії. Чи він був, тоді це називалося посада інспектор управління культури по мистецтвах, він ходив в усі художні ради, в усіх наших мистецьких колективів, і його не лише раду приймали, а до нього таки дуже і дуже прислухалися, тому що всі поради, які він давав, вони були влучні і вони були професійні. І я розумів на той час, що іншої людини, яка могла б зорієнтуватися у тому середовищі, такому, ну не хочу казати конфліктному, але власне тоді це було у театрі, що він зможе зосередитись, зорієнтуватися і зробити абсолютно правильні кроки для того, щоб вивести театр. Тобто ця людина була надзвичайно професійна, дуже вимоглива до себе, людина, яка не соромилася і не втомлювалася вчитися, адже, здавалося б, базова освіта є, одна, друга, ще ГІТІС треба, але він знав, він розумів, що він мусить бути на голову вище і йти на крок попереду усіх, хто займається театральним мистецтвом, театральною справою. За майже 14 років роботи у театрі Михайло Форгель зробив неможливе. Згуртував розбитий чварами колектив, зумів вивести театр на якісно новий рівень. Для роботи над постановками запросив зі Львова народного артиста України Федора Стригуна. Відтоді розпочалась їх спільна праця, поєднана із дружбою і щирою приязню одне до одного. Я пам'ятаю перше знайомство з ним,
на початку 90-х років, коли він став художнім керівником театру і попросив, щоб йому допомогти, я пішов з радістю. І я зразу розпізнав оцю якість у ньому. Ви розумієте, такі люди в нас дуже рідко народжуються, які готові вмерти в інших. Тобто віддати свій задум, свій талант, своє поняття, свою любов іншим. Я побачив, що для нього саме головне – це його справа. Його не було коли, йому не було коли заводити сім'ю. Йому не було коли одружуватись. Йому не було коли займатися навіть сім'єю. Його сім'я була весь театр імені Шевченка. Так він відносився до цього. І так його любив. І я вважаю, що тільки при такій, при такому відношенні до роботи можна щось досягнути і зробити. Тернопільські театральні вечори, дебют, стали постійною і найбільшою працею усього його життя. Із початку їх заснування, а це 1999 рік, Всеукраїнський фестиваль став справжнім мистецьким святом, вийшовши далеко за межі Тернопілля. Михайло Форгель започаткував творчу співпрацю тернопільських митців із театрами міст Англії, Македонії, Польщі, Сербії, Шотландії. Щороку фестиваль відкривав нові імена режисерів. В спадок нам лишилась та культура, яку Михайло Якубович впроваджував в колективі, у відносинах між колегами. Людина, його постать, він глибоко розумів поняття театру. І поняття театру не замкнулося тільки на одному колективі, а воно виходило за межі театру і розповсюджувалось на все місто, на всю область і далеко за її межами. Це знайомство його, це приїзд театральної критики до нас, приїзд людей, які любили театр, він всіх залучав до театральної справи. Це саме основне, що лишилось в спадок нам після його життя. А для мене особисто, по-перше, він був моїм кумом, хресним татом мого сина молодшого. У нас були і особисті стосунки, і дуже багато ми з ним співпрацювали з молоддю. І над репертуаром театру, над його естетикою багато проводилось розмов, бесід, так? Зустрічей якихось. Багато їздили на фестивалі за межі області, в інші міста України. Це свої плоди приносило безумовно. Михайло Якубович дуже переживав, що у 2006 році на його фестиваль не знайшлося коштів у державній казні. До останнього вірив, що фестиваль відбудеться, шукав гроші, писав листи у міністерство. В одному із таких листів Михайло Форгель просив повідомити Міністерство культури України про його позицію щодо проведення фестивалю. І попри все, фестиваль відбувся, але уже без Михайла Форгеля. Серце, яке через завантаженість роботою не було часу лікувати, не витримало. А йому було всього 54. В нього плани були дуже далекі. За ці короткі роки, що він працював, по-моєму, десь років 10, він, розумієте, він сягнув аж до Англії вже. Він переступив би океан. Я думаю, що Тернопільський театр навіть вже в Японії грав би. Було б і таке. Були б на гастролях в Японії, в Китаї, в Австралії, на Австралії були б. Так, як їздили в Едінбург. І не раз. До Англії. Розумієте, він якось театр сприймав чисто по-шекспірівськи. Його об'єм, його вплив на глядача. І коли ти з ним йшов по місту, наприклад, перед прем'єрою, і він здоровався з усім, казав, приходьте сьогодні ввечері, у нас сьогодні прем'єра, така-то, така-то, така-то. Знаєте, це да. Це так повинно бути, мабуть. І його всі знали, і його шанували, і йому кланялись. Я завжди дуже смішний епізод серед театралів, це всі ми згадуємо, зараз збиралися там навіть в нас, у Львові, чи будемо згадувати цей епізод. Це коли на гастролях в Чернівцях був Тернопільський театр, і дуже гарно приймали там.
гарно прийшов Тернопільський театр, дуже гарно приймали, аплодисменти були. І Михайло Якубович не витримали його нерви, він вийшов на вулиці йшов дощ. І він ходив і плакав сльозами радості і казав: «Господи, хороший театр, дуже хороший театр. Він себе переконував, він себе хвалив, бо він реалізувався. Він реалізувався навіть, він це сподівався, але до кінця своєї реальної якоїсь такої мрії він не довів. І це дуже шкода, звичайно. Михайла Форгеля в обласному драматичному, тепер уже академічному театрі імені Тараса Шевченка пам'ятають і за працю із молоддю. Адже він залучив до роботи в театрі нове покоління артистів, сприяв відкриттю акторського відділення у Тернопільському музичному училищі Соломії Крушельницької. Знайомство моє з Михайлом Кубовичем відбулося одночасно з знайомством містом Тернополем. Я приїхав поступати, це вже цю історію майже всі знають, педуніверситет, але випадково побачили оголошення перед театром тут. І зайшли, і зустріли першого, що я зустрів в театрі, це Михайла Кубовича. І так далі я до цієї людини так, ну, прив'язався, тягнувся, намагався бути хоч чимось подібним до нього, хоч чимось, хоч дотичним. І, в принципі, ну, шукав, ну, так як всі мої однокурсники і мої колеги, ми шукали цього погляду, деколи схвального, деколи він так усміхався хитро і казав: «Ви ще такі молоді, вам ще так рано брехати», коли на сцені щось неправду робили, ну, обманювали, придурювалися. Ми шукали спілкування, шукали цієї руки допомоги, в принципі, тому що він не як директор, а як добрий наставник, добрий друг вів по житті і в мистецтво, навіть, я не кажу, що вводив, а вштовхував. Це навіть, він каже: «Діти, це не від вас залежить. Це не від вас залежить, це від долі залежить, а я тільки хочу вас направити, хочу допомогти вам». Так, а був він людиною надзвичайно цілеспрямованою, надзвичайно. Він як обрав собі ціль, він туди йшов, він міг років 2-3 жити цим, думати, передумувати, домагатися. Абсолютно, я не знаю, аж поки він її не досягав, цієї цілі. Але він йшов, він був далеко не тією людиною, яка йде по трупах наглістю і хамством. Він це інтелігентно, виважено, розумно. Час почекає, гарно. І він потихеньку йшов до мети, маленькими крочками. Усі, хто знав Михайла Форгеля, згадують про нього добрим словом. За його досягнення, талант згуртовувати навколо себе, а найбільше за його людяність, щирість, інтелігентність, працьовитість. Власне, з Михайлом Яковичем Форгелем, скажімо, доля дала шанс мені познайомитись багато-багато років тому. Це ще початок 80-х років, коли він працював в обласному управлінні культури, а ми працювали з дружиною тут, в цьому театрі, акторами. І подалі, напевно, така от дійсно та тісна така дружба. В нашому в житті народжуються ще люди, які чомусь вважають за потрібним віддати себе іншим людям. Просто самого себе. Свій розум, свій талант, своє відношення до життя, свої поняття. Мабуть, такий був Михайло Якубович. Михайло Якубович, він ще хлопчиком маленьким, коли він в школі вчився, в нього вже потяг був до поезії, потяг до мистецтва, потяг до театру, потяг до пісні, потяг до взагалі творчих людей. І в нього дуже складний шлях був. З його якоюсь такою зовнішністю, ніби такою, знаєте, некрикливо виразною. Але душа його завжди була повна любов'ю до людей. Взагалі в нього була та якість, яка зараз не вистачає людям. Це чи людина дуже самокритична і знає, чи вона займається своїм ділом, чи вона займає просто місце, яке повинна б займати людина більш
інша, якась більш досвідчена, більш талановита. Розумієте, він дуже був скромний. Кажуть, скромність – це завжди шлях до невідомості. Може і так. Але Михайло Якубович віддавав душу свою іншим. Він дуже вмів розпізнати талант. Він бачив цей талант в кожному акторі, чи в кожному молодій людині. Він мріяв, він мовчав, він нікому не розказував, але мріяв керувати театром. Він був народжений керувати театром. Він не хотів керувати ні областю, він не хотів бути президентом, він не хотів бути міністром, він не хотів, йому це було не потрібно. Йому було дуже добре серед людей. Особливо серед своїх людей, особливо в своєму Тернополі, в своєму рідному місті, бо він дуже любив Тернопіль і тернополян. Він хотів пригорнути їх усіх і віддати їм все найкраще, що в нього є. І в театрі так само. Він вирішив зробити людям добре, як акторам, як працівникам театру. Він вирішив зробити людям, тим глядачам, які ходять до театру. Він тішився, неймовірно тішився від того, що до нього. Щодо нього в театр, як він себе не відділяв від театру, ходять люди. Це він вважав найбільшою нагородою. Ось слова Михайла Фургаля, які найкраще відображають його як особистість. Мета мого життя – чесно робити свою справу. Життєвий принцип – якщо можеш, зроби людям добре, допоможи. Найприємніше у роботі – прем'єра нової вистави, тим більш, якщо вона цікава. У людях ціную порядність. Ми будемо довго його згадувати. Будуть згадувати його найбільше ті, що його знали, але будуть згадувати і ті, бо інші будуть розказувати про нього, що його не знали. Михайло Якубович – це вже легенда. Так, вона легенда Тернополя, легенда Західної України, але й легенда українського театру. Він перший довів те, що людина розумна, людина, яка має освіту, людина, яка має смак, людина, яка високоосвічена, людина, яка ерудована, знає, що вона робить, може керувати як адміністративною, так і творчою частиною театру. До речі, він чи не з перших був і директор, і художній керівник театру. Його наслідував дуже гарно в Волинському театрі ще Богдан Степанович Береза. Але теж з освітою, теж, який був і директором, і художнім керівником, і вистачало в них як смаку, як і розуму, як і перспективи розвитку, стратегії розвитку театру. Це дуже важливо, це було в Михайла Якубовича. Мені раптом приснився сон, що йде Михайло Якубович в якихось таких мештах, і так одягнутий плащик такий на ньому. Я кажу, як ти тут появився? Він каже мені, ну так, я можу. Ходім, я вам щось покажу, ходім зі мною. І йде в той підземний переход і весь час кличе мене туди. І я вже прийшов, так же і зайшов, так і доходжу вже разом з ним, дивлюся, такі дивлюся, а там вода. І щось таке, якийсь талкер, якийсь, щось таке нехороше, щось таке миша. Кажу, я не піду, я не хочу ще. Не хочу я йти через цей перехід, бо... Негарний, я намочусь, замочу, ну і ти не йди туди. І я так його просив, і на цьому я проснувся. Якийсь такий образно-символічний сон. Це вже після смерті такий сон приснився. Мені кажуть, що кличе, він не кликав. Та Михайло Якубович не такий, щоб він когось кликав на той світ. Він нікого, він всім хай живуть. Він настільки був добрий, що зла він нікому не хотів. Ну, а як з професійної точки зору, то тільки можу сказати одне. Якби всі так любили театр, якби так любили театр, всі наші функціонери партійні, якби так всі любили театр, наш уряд, наші депутати, наша влада, якби так всі любили театр, як Михайло Якубович, то я вам скажу так, що наш театр був би дуже високо стояв би на світовому рівні. Заслуга Михайла Фургаля ще й у тому, що у 2000 році Тернопільському обласному українському драматичному театру було присвоєно звання академічного. Театр з гідністю несе присвоєне звання. Здається, тут ще чути його кроки.
Його присутність відчувається у незабутніх фото, в особистих записах. Він переступив оце відчуття провінційності міста, і, можливо, хтось думав про провінційності театру. Він знав, що рівень, репертуар, який є, актори, які є, вони абсолютно заслуговують на оцей статус, якого він і добився. І я вам хочу сказати, що, ну, направду, це виключно його заслуга в тому, що театру присвоєно було статус академічного, і він на сьогоднішній день його має. А з іншого боку, Михайло Якубович був свого року, свого роду пророк якийсь, він багато речей передбачав, він про них говорив відверто. І хочу сказати, можливо, комусь це і не сподобається, але, власне, про ту ситуацію, яка вчора, позавчора, тобто після нього склалася в театрі, він її пророкував. У мене залишилися його записи, записано десь, напевно, до виступу готувався, закінчився місяць, відіграли прочерк вистав, стільки-то вистав. Це місяць латання репертуарних дір, зроблено частину заходів. Однак ще треба багато зробити. Наступно відсвяткували ювілей, щось вийшло, щось не вийшло. Як сказав Стригун, все, що було від театру, було зроблено пристойно і професійно. Значить, людина, яка себе, він себе творив, і він творив своїх друзів біля себе. Адже кожен із нас, якщо покласти руку на серце, він бачить в собі із тих позитивних рис частинку Михайла Фореля. У 2007 році засновано премію імені Михайла Форгеля фестивалю «Тернопільські театральні вечори «Дебют». Стежка до його могили не заростає. Тут завжди є живі квіти. А на Тернопільській алеї зірок віднедавна є і його зірка. На символічній плиті із квітами терену тепер і його ім'я. Воно вже давно викарбоване у душах, у пам'яті земляків.